Сьогодні у нас в гостях Тетяна Чорновол, яка є все ще кандидатом у народні депутати. Це офіційне формулювання від Народного фронту. І це представник «Голос Майдану» громадськості, який вперше потрапить, власне, до парламенту. І це та людина з 56%, до речі, нових людей, які потраплять до парламенту, які ніколи не були депутатами. Чекай, Таня, ти який номер? Третій чи? Другий. Другий. Ой, перепрошую, Боже, так понизила, вибач, будь ласка. Ну, ми ж розуміємо, що це все фейк. А чого це фейк? Тому що я насправді займаю ту позицію, що перші номера повинні бути люди, які найбільш впливові. Я не є людиною впливовою в Народному фронті. Ага, тобто ти хочеш сказати, що тебе не допускають до якихось там навіть, от зараз коаліцію формують. Це весільний генерал? Ти вважаєш, що ти є весільний генерал? Ні, я так не вважаю, я так далеко не вважаю, але, розумієте, є об'єктивна реальність, я не є людина впливова. А кого ти називаєш от в партії впливовим? Турчинова, Яценюка? Звичайно. А ще Пашинський? Крім двох? Пашинський теж впливовий. Аваков впливовий. Ага. Парубій. Ага. А ти? А я не впливовий. Але все ж таки другий номер. Як ти думаєш, чому ти другий номер? От як в партії так розподілили, що тобі запропонували? Це ж дуже просто, знов таки, це об'єктивна реальність. Це мій особистий рейтинг. Ага. Тобто будь-яка партія, яка йде на вибори, вона хоче виглядати привабливо для виборця. Тобто знов таки, це об'єктивна реальність. Тобто, ну, ти кажеш, не весільний генерал, це, але все ж таки виходить так. Розумієте, мені насправді неприємно. Але ти дієвий генерал, ти той, що реально боїв. Тобто це неправильно. Мене там порівнюють, не знаю, там співачку, чи спортсменом, чи таких, знов таки, як я. Тому що, вибачте, я пройшла інший шлях. Ну, звичайно. Я багато чим пожертвувала в цьому житті.